Зараз поговоримо про ситуацію на Харківському напрямі. Долучаємо до ефіру Назарія Кішака, командира зведеного підрозділу 153-ї бригади Збройних сил України. Пане Назарію, вітаю вас і одразу звернусь до глядачів. Будь ласка, долучайтеся до збору на комплекс постановки радіопорошко для воїнів 42-ї окремої механізованої бригади. QR-код зараз бачите на екрані. Пане Назарію, вітаю вас ще раз. Слава Україні! Героям слава, доброго ранку. Доброго ранку. Отже, спершу попрошу вас, розкажіть, будь ласка, про ситуацію навколо Вовчанського агрегатного заводу, де російські військові були оточені силами оборони, яка нині ситуація, ну і чи намагається ворог контратакувати? Ворог завжди контратакує. Не тільки мова йде про завод, ворог атакує з усіх флангів, Пане Назарію, а ви нас чуєте? Тому що трохи зв'язок підривається. Ну, давайте спробуємо ще раз. А якщо можна, що це за підрозділ? Я про росіян, російський. І про яку чисельність йдеться? Ну, приблизно. Ну, я, на жаль, не можу такі певні дані казати, тому що це оперативні дані, але... Якщо взяти конкретно, то так ми володіємо обстановкою, хто заїхав і в якій чисельності. Тому розвідка працює, сили оборони працюють, і ми маємо повну всю інформацію про противника. І ще запитаю, чи намагаються росіяни форсувати Вовчу річку? А яку тактику вони застосовують останнім часом? Ну, противник зараз застосовує єдину тактику. Це артилерія, РСЗВ, КБ у великій кількості і міномер. Це єдина їхня тактика, яку вони застосовують у будь-якому бою. Тому що піхота, хоча в них є у декілька разів більше, ніж у нас, але де противник не може зайти у пішому порядку, він застосовує просто вогневі засоби впливу, там артилерію і КБ. КБ, якщо чесно, це просто неймовірно. У мене таке відчуття, що вони в них просто не закінчуються. КБ просто рівняють все, що є. Але наші воїни знаходять можливість жити у прифронтових населених пунктах, окопуються і, відповідно, продовжують захищати нашу землю. І не просто продовжують захищати, а ще й досягають успіхів. От, зокрема, українським військовикам вдалося повернути позиції на північ від Харкова, відкинути ворога в районі села Глибоке, про що свідчать геолоковані кадри. А хочу вас запитати, наскільки це ускладнило становище російських військ на цій ділянці? Ну і чи вдається розвивати нашим силам оборони подальший контрнаступ? Я хочу сказати, що не тільки на цьому напрямку, є ще два напрямки, де успішно проведена атака, і вже наші сили зайняли позиції, але все з часом опублікують відповідні органи і служби. Звичайно, що ускладнило, тому що противнику перебита логістика. І вся логістика та постачання боєприпасів вже частково контролюється силами оборони. Будь-яка правильна контратака з нашої сторони – це вже мінус у противника. І чим більше буде правильних атак, тим більше буде проблем у противника. Але для того, щоб ми воювали, потрібно, щоб український народ, українське суспільство нас підтримувало. Зараз іде збір для засобу РЕБ для 42-ї бригади, яка мужньо в першу чергу стоїть на Харківському напрямку. Тому я прошу всіх, кожного українця звертаюся допомогти для 42-ї бригади. Чим більше українці будуть допомагати Збройним силам, тим легше буде стояти нам. Так, я доєднуюся до того, що ви сказали. Будь ласка, ви зараз бачите, це до глядачів, ви зараз бачите QR-код на екрані. Будь ласка, не нехтуйте, допоможіть армії. Як ви бачили і чули з попереднього прикладу, що і 5 гривень, і 10, і 50 допомагають, дійсно дозволяють. Нас багато. Це дозволяє збирати великі суми, які дуже потребують наші бійці. Не самі суми, а, звісно, а обладнання і
всякі різні прилади, зокрема для РЕБ, так, для радіоелектронної боротьби. Ну, РЕБ обов'язково потрібний, тому що це один із тих засобів, які захищають від FPV-дронів. Ну, прекрасно всі розуміють, що Росія, окупант, він декілька разів більший, як наша держава, але все-таки Україна має бачити, що наскільки ми менші, ми дали по зубах противнику, і все, що нам потрібно, це просто підтримка, звичайна. Кожна гривня, кожних там 10 чи 100 гривень – це вже велика допомога. Тому що є така поговорка зі світу «Пониці бідному сорочка». Давайте будемо об'єднані, давайте будемо разом, давайте допоможемо 42-й бригаді. Вона дійсно потужна бригада, яка сильно стоїть, там потужне керівництво і взагалі потужні козаки. Це усі з Західної України, які приїхали захищати Харків. Тому що для нас будь-яке місто – це місто українське, це наше місто. Давайте допоможіть, і ми будемо далі стояти, продовжувати свою роботу. Пане Назарію, Липці через своє розташування – це висота, з якої зручно атакувати Харків, і теж під постійними атаками росіян. Про що свідчать фронтові зведення? Тобто, який характер ворожих атак? Яка тактика? Чи застосовують важку бронетехніку? У Липцях противник не може застосовувати бронетехніку, тому що повністю логістика і їхні підвози та ротація контролюються силами оборони. А чи є ознаки, на ваш погляд, що росіяни підтягують підрозділи з інших напрямів, а типові резерви з території РФ? А що це за підрозділи? Підрозділи різні. Як спецназ, є і звичайна піхота, є механізовані, но якби вони що там не підтягували, всі на цьому напрямку візьмуть за штуку. Тому що сили оборони мужні тут стоять. Керівники продумовують кожну дію, кожна дія узгоджена. Кожен командир батальйону знає конкретно, що йому робити в яких випадках. Тому оборона Харкова зараз навідмінна. Якби там противник не старався, він буде знищений на нашій землі. Я усвідомлюю, що українські оборона раніше мала меншу перевагу. Но зараз, завдяки українському якраз народу, завдяки донатам, Харків набагато успішніше проводить і контратаки, і оборону в тому числі. Тому все буде добре, головне, щоб нас підтримував народ. На цей момент вже зібрано 48 тисяч гривень, і я зараз закликаю глядачів, не зупиняйтеся, будь ласка, продовжуй донатити. Зараз ви бачите QR-код на екрані, але якщо навіть закінчиться включення з паном Назарієм, ви можете на Ютубі, а наші програми можна дивитися і на Ютуб-каналі, адреса буде в кінці на екрані, ви можете просто перемотати оцей повзунок на там кілька хвилин чи там навіть годин назад і подивитися. Я зараз зроблю скріншот, закину внизу в коменти. О, тому що тим паче, скріншот буде. Та, недавно, знаєте, спілкувалися з людьми, з волонтерами, вони кажуть, от ми не втомились. Мене надихають люди, які за 10 років, я наголошую, за 10, не за 4, які не втомились донатити, які не втомились працювати на волонтерських засадах, які по сьогоднішній день допомагають збройним допомагають. Пане Назарію, я зі свого боку дякую вам, що ви не втомилися, дякую вам за службу. І за цю розмову теж. Це Назарій Кіша, командир зведеного підрозділу 153-ї бригади ЗСУ. Бажаю вам здоров'я, на все добре.